Слава Україні! Героям слава! А ви нас не сфоткаєте. Дякую вам за таку теплу зустріч. Все добре. Україна. Хочу додому. Анатолій, ми от від імені всіх волонтерів міста Ізмаїла, від імені всіх ізмаїльців, мабуть, всієї України, величезна вам подяка за те, що ви тут є, за те, що нам тут спокійно, за те, що ми зранку п'ємо каву, обіймаємо спокійно своїх дітей. Це, звісно, дуже мало підписів, але вони від усіх. Дякуємо вам. Давайте отак. З поверненням вас додому. Ура!